Хто зігріє кошеня? Вистава. Дієві особи. Кошеня. Перша дівчинка. Друга дівчинка. Хлопчик. Дорослий. Мама з подругою. У дворі граються діти. Неподалік сидить і нявчить маленьке кошеня. Кошеня. Мені сумно. Мені страшно. Й холодно самому. У мене немає мами. Немає дому. Одна із дівчаток лагідно. Перша дівчинка. Ой, хто це тут? Кошенятко? Звідки ти, маленьке? Де твій дім? Де твоя мама? Вже на дворі вечір. Звертається до дітей. Може, візьмемо його до себе? Один із хлопчиків не дає дівчинці взяти кошеня. Каже з огидою. Хлопчик. Та навіщо воно тобі? Не чіпай, не треба. Виходить дорослий. Помічає кошеня. Дорослий. Що це в мене під ногами нявкає сіреньке? Ану, брись. А то забрудниш мій костюм новенький. Йде мама з донькою. Зустрічає подругу. Зупиняється. Вони жваво розмовляють. Дитина в цей час гладить кошеня. Друга дівчинка. Мамо, мамо, подивись, яке сумне кошенятко. Мати. Суворо. Не бери його на руки. Подивись спочатку, воно якесь брудне і ще може хворе. Не чіпай цю замурзяку, бо буде нам горе. Перша дівчинка залишає друзів, вертається до кошеняти. Перша дівчинка. Хай там що, а я від смерті кошеня врятую. Принесу його додому, вмию, нагодую. Вкрию котика тепленько і його зігрію. Про беззахисних тваринок дбати я умію. Кошеня тулиться до дівчинки, муркоче. Учасники вистави. Хлопчик дивиться з осудом на першу дівчинку. Друга дівчинка усміхається. Її мама заперечливо хитає головою.